хотілося поспілкуватися з вами і запитати, як ви змогли продовжити свою діяльність? Ох, це би я не сюрприз таки зробив. Це ж сценарій цього ж не було. Насправді, мої друзі, життя таке не передбачує, коли я три роки приїздив сюди з родиною, навіть гадки не мали, що через три роки ми будемо теж тут, але вже зовсім в іншому статусі. Але саме завдяки друзям, які є в Ліпаї, частина їх тут присутня, я вдячний, що Ліпаї стала для мене справжнім другим будинком, другою батьківщиною для мене. Тому, а стосовно колег, ну, справді, тут я знайшов ще однодумців своїх професійних. І тут, напевно, ще присутній ліц, головний редактор «Курзим з вас». І саме я задоволений і приємно, що співпрацюю з таким виданням. Тобто професія від мене чекала, але це все одно не знайшла. Тому дякую всім, дякую Ліпаї. Україна, Латвія, це завжди разом. Навіки. Un es arī gribu arī piebilst, ka Aleksandra rakstus jūs varat izlasīt portālu Liepājnieki NLV vienreiz nedēļā, kur tiek publicēts viņa viedoklis. Tiešām iesāku ļoti interesanti, jo tomēr mēs skatāmies no sava skatu punkta, un cilvēkam ir cits skatu punkts. Un tagad jūs uzmanībai. Aleksandra Zogorodņuka no Odesas ar dzējumi par Ukrainu. Aleksandra, zagadu. Зараз тут наші країни знімають такі дихові, як окремі
darbs. Un tagad apvārgātie cilvēki to ir apliecina. Tā vai cik grūta būtu tā dzīves situācija, tad var klausīties tā muzika, kuras tev būs vieglāk. Un arī dzīvēt jūs tādu varbūt nedaudz vieglāk. Un nākamais uzstāsies ģitarists Artis Ventervejs. Sagaidām ar aplausiem! Un man jūtas, ka mācītājiem ir tāds ļoti svarīgs jautājums, kas ir aktuāls par savu vienu gadu. Kā vieglāk pārdzīvot šo dūdo laiku? Būs tā kā šajā dzīvumā, man liekas. Mīlestība. Mīlēsim viens otru. Un, lūdzu Dievu, mīlot viens otru, parādot viens otram mīlestību. Nu, tad visi kalni pārvarām. Tad mēs Yeah.
стосовно 24 лютого. Так. Як вас звати? Dzīvē mainījies gan bez visiem, bet arī no noslēgums, ka tieši Ukraina dzīvē mainījies visvairāk. Un no tā, ko viņi teica, varam sēstināt, ka, protams, dzīvē sadalījies divos nogriežos, to, kas bija pirms un to, kas ir pēc. Protams, ka cilvēki pārdzīvoja, tas ir milzīgs stress, bet viņi tajā pašā laikā arī atzīmē divas lietas. Pirma ir tāda, ka viņam bija, vienmēr bija, bija un palīdz tā cerība uz to, ka karš beigsies pēc iespējas drīzāk. Un otrā atziņa ir tāda, ka Liepāja, Latvija, tā ir tieši Liepāja, Ukraiņa atrāda sev jaunus draugus, un viņiem šī pilsēta jau kļuva par otro dzimteni. Un pirms nākamās uzstāšanas vēlos arī dažas labas pateikt. Miroslavas Gorika meistardarbs Melodija šobrīd ir viens no visbiežāk atskaņotajiem Ukraiņu kompaktiem skaņdarbiem pasaulē. Un šodien, un šeit, to izpildīs bērčistīgu partēs. Ar aplausiem sakatāt! Ну, 24 лютого мій день народження і почалася війна в Україні. Для мене це, звичайно, було дуже неприємно. Також моє місто окупували буквально 26-27 лютого. Наше місто вже було окуповане. Потім був цей референдум. Почали питати, задавати такі питання, чому я не хочу отримувати російський паспорт, російське громадянство. В общем, я вирішив, скажімо так, примусово виїхати сюди до друзів. У мене тут друзі в Латвії, я приїхав до них. Лібая, перлина Латвії. Так, я чув щось. Дуже цікаво, Ігор. Скажи мені, будь ласка, чи доводилось ли тобі колись турнав? Ні, я ніколи не турнав за перлиною, але я рибалка і дуже полюбляю полювати, закликатим хижаком та зубатою щукою. Дякую. Дякую. Яка називається «Летіла Зозуля». Я хотіла запитати,
Еріку, а чому саме така пісня? Може, вас щось пов'язане з Україною? Скажіть, будь ласка. Я попробую без мікрофону. Я извиняюсь, я, наверное, буду на русском, чтобы быстрее у нас мой ответ был. Да, эту песню я научилась в 2019 году в Украине, в Полтавской области. Мы ехали там на экспедиции. Есть в Украине такая группа народных песен «Божечки». И мы вместе с Божечком ехали по речку, ехали по деревням, и там в один ночь около речки нам Божечки эту песню научили. Дуже дякую. Klavnete, larpa, melancholiska i valsijski.